Вітаю вас, ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Розбійні банди за тиждень, або як взяли у Житомирі налітчиків на убійстя на Київщині. Бачу, що він йде на мене вже з ножом, в балаклаві. Попалися знову або розбійники з великої дороги із сепаратистським корінням. Костяк составляв групи 9 чоловік, 7 грузинів, двоє русських. За що депутат Льовочкін дискредитує через свій канал «Інтер» слідчого Нацполіції? Мною лично розслідується кримінальне провадження в отношенні засновників телеканалу «Інтер». У чому підозрюють колишнього екс-главу адміністрації Януковича? Фінансування тероризму путем приобретення Льовочкіним акцій в російському каналі. Сучасна зброя перемоги на спеціалізованій виставці. Ми підписали, як ітог великої роботи з компанією «Сальсан». Турецький зв'язок для української армії та поліції. Поліцейські Херсонщини упіймали в Одесі банду з числа так званих сепаратистів ДНР. Зловмисники напередодні скоїли розбійний напад у Каховському районі. Бандити напали на рейсовий автобус та пограбували його пасажирів. Що цікаво, що минулого року зловмисників уже притягали до відповідальності, але суд звільнив їх з-під варти. Чому так сталося у поліцейському резонансі? Суцільний килим із грошей, награбованих, вирваних силою. Ділити це щедрий трофей збиралась група затятих розбійників. Ось вони на підлозі квартири, точніше, злочинного лігва. Тут всюди по куткам цінності численних жертв. Тут плач чорного скрипу женський, чорний. Сумка женська, голуба. Каблучки, ланцюжки, коштовні годинники. Можливо, хтось із потерпілих зараз упізнає в них свою річ. Про те, як саме ці речі змінили власників, свідчать вже інші знахідки. В ході обшуку було вилучено майже 200 тисяч гривень ювелірні вироби, засоби транспорту, зв'язку, а також два пістолети. За вікнами конспіративної квартири злочинців – Одеса. У місто розбійники повернулися після свого останнього зухвалого турне. Того дня на Херсонщині вони переслідували мікроавтобус. У салоні їхала майже дюжина човникарів. Люди прямували на 7-й кілометр. Звісно, не з порожніми руками. На це і розраховували розбійники. Вошли в маршрутку путем угроз применения огнестрельного оружия, физического воздействия, собрали все находящиеся у предпринимателей деньги и золотые изделия и покинули место происшествия. Пізніше в пробитих колесах мікроавтобуса поліція знайшла саморобні залізні шипи. Цей метод розбоїв на дорогах в арсеналі злочинної групи з'явився нещодавно. Рідкісні відеозаписи зберегли свідчення інших злочинів. Ось чоловіки зникають з місця нападу. Минулого року зловмисники прославилися цілою серією пограбувань та нападів на водіїв. Інциденти траплялись поблизу АЗС і на парковках. Одного із фігурантів справи тоді затримали в Сумах. За що задержано сотрудниками поліції? Типа грабеж. Та не знаю, задержали мене і все. Розбійники грабували водіїв за схожою схемою. Спочатку підрізали передні колеса, потім розбивали бокове скло і забирали речі. Ось так виглядали автомобілі після нападів. Тоді злочинці відзначились в 15 областях України. Це відео з брифінгу 2016 року. Керівництво Нацполіції доповідає про затримання 5 членів цієї небезпечної групи на трасі Київ-Чоп. Тоді стало відомо і про яскраве минуле розбійників. Злочинна група зароджувалась в Горлівці Донецької області. Частина з них воювала в терористичних бандформуваннях. Потім зловмисники перебрались на нашу територію і взялись за розбої на трасах південних областей. Дана злочинна група має тісні зв'язки, за нашою інформацією, з стороною ОРДО. Декілька членів даної групи входили до бандитських угрупувань, які воювали на території непідконтрольній зараз нашій державі.
От тільки після гучного минулорічного арешту розбійників суд змінив їм міру запобіжного заходу. Зловмисники знову опинились на свободі. Вони розширились і повернулись грабувати невелику дорогу, допоки минулого тижня поліція не провідала цю одеську квартиру і її кримінальних господарів. Не встигли поділити награбоване і розбійники Житомира. Ось як закінчився їх вечір в ресторані. Руки за спину! Поки поліція пакує підозрюваних, на столі стигнуть наїдки. На той час правоохоронці вже знали, за чий кошт тут шикували злочинці. Того дня вони навідались до цієї оселі в Ірпені, що на Київщині. Пан Василь демонструє підбите око, подарунок від незваних гостей. Дідусь показує, як злочинці пробирались до його садиби. Ось сюди залізли, я так думаю, сітку нажали, а потім по сітці скатувалися, напевно, тому що воно ногою зацепили і, напевно, збилися. О третій ночі троє нападників потрапили до цього будинку і видавили вікно. Василь згадує, як почув шум у одній з кімнат, пішов перевірити. І ось дідусь побачив, як злодії з ножами мордували його сина. Василь кинувся на допомогу, йому теж дісталось. Син Василя весь у синцях. Він з жахом згадує той страшний вечір. Різко включаю світло. Тут біля входу зразу ж світло. І бачу, що він йде на мене вже з ножом в балаклаві. Злочинці вимагали у Володимира гроші і не пішли, поки не забрали всі заощадження родини. Вже через кілька годин після пограбування злодії потрапили в поле зору поліції. Надійшла оперативна інформація про те, що група осіб з Кавказького регіону почала активно міняти грошові кошти в іноземній валюті та тратити їх на території Житомирської області. Правоохоронці з'ясували, що іноземці причетні до пограбування садиби пана Василя і його сина. Поліція Житомирщини та Київщини менш ніж за добу даний злочин був розкритий. Виявили, що після нічного нападу злочинці поїхали святкувати в ресторан. Саме там двох із них і затримали. Я громадянин Грузії. Як довго ви тут знаходитесь, в Україні? Нахожу тут десь півтора року. Цьому підозрюваному 37 років. На батьківщині його теж затримували за наркотики. А це поплічник чоловіка. Він теж не без гріха. Проблеми з законом були? Так. Да. Где, когда, за что? Ну, за кражу було. Окрім затримань у Житомирі, поліція відстежила фігурантів злочину і на Київщині. Ще одного з членів злочинної групи затримали на в'їзді в місто Ірпінь. Під час обшуку у чоловіка виявили доволі цікаві речі – гранату і балаклаву. Не виключено, що саме хтось із місцевих мешканців розповів злочинцям про статки потерпілих. Тим часом слідство у справі двох розбійних груп триває. За вчинені злочини їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Далі у нашій програмі найрезонансніші злочини та гучні події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій постійній рубриці «Поліцейська хроніка». На Волині правоохоронці затримали серійного грабіжника. Напередодні чоловік скоїв пограбування в кількох місцевих крамницях мобільного зв'язку. Зловмисника затримано в порядку статті 208 КПК України. Слідчі на даний час оголосили йому підозру у вчиненні грабежу та трьох крадіжок. Чоловіка доправили до СІЗО, слідчі поліції перевіряють його на предмет скоєння аналогічних злочинів на території області. Тернопільська поліція піймала гурт квартирних крадіїв. Молодики орудували як в самому Тернополі, так і в сусідній Хмельницькій області. Один із них раніше судимий, інший в поле зору правоохоронців потрапив уперше. Початку вересня поточного року в міський відділ поліції на протязі декількох днів поступило два повідомлення про скоєння квартирної крадіжки. Шляхом режиму вікна квартира знаходилась на перших поверхах у багатоповерхових будинках. Крадії діяли швидко, все пограбування тривало всього кілька хвилин. З осель виносили гроші, коштовності та дрібну побутову техніку. Під час
скоєння наступної крадіжки. Особи, які підозрювалися в даному злочині, були затримані працівниками Хмельницької області, працівниками служби охорони. Оскільки хата, в яку вони залізли, знаходилась під охороною. Даними особами виявилися два жителі Рівненської області. Зараз підозрювані знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання, їм інкримінують крадіжки. Правоохоронці перевіряють заарештованих на причетність до скоєння схожих злочинів. На Сумщині поліція гарячим слідом затримала чоловіка, який скоїв зухвалий розбійний напад. Зловмисник увірвався на подвір'я до місцевих фермерів. Жертву, 45-річну жінку, чоловік зв'язав, облив газом та, погрожуючи зброєю, став вимагати гроші та цінності. На лінію 102 надійшло повідомлення про те, що в селі Бабаківка Білопільського району було вчинено розбійний напад на місцевих мешканців. При виїзді на місце пригоди було встановлено, що вранці до оселі потерпілий зайшов невідомий з обрізом мисливської рушниці. Застосуванням фізичної сили заволодів грошовими сумами в розмірі 100 тисяч гривень. Жінка детально описала нападника, його особу було встановлено поліцейськими через картотеку. Зловмисник, місцевий житель, не раз судимий за скоєння аналогічних злочинів. Він давай требувати гроші. В нього тільки гроші на умі, гроші. Потім повів мене в ту кімнату, оце в цю кімнату. Почав шкафчики мене заставляти відкривати, чи фанер, я все пооткривала, там дивився, ну подивився. Потім давай соляркою знову обливати. Обливати постіль, обливати віщі всі. І коли п'ять посади мене на ту стулку і давай ножем, от, ну, там ножем лякати. Чоловіка затримали, йому оголосили про підозру. Молодий чоловік у ході допиту розповів, що він слідкував за цією сім'єю. Тож, як тільки голова родини зранку кудись поїхав, він, не вагаючись, рушив на справу. Я начал, я говорю, давать деньги или под полетом. Так что, говорю, давай, берем деньги. Я сказал, ей дайте деньги, она мне не дала. Я ей просто привязал к стулу. И то она, ну, не привязал, а, то есть она села. Я начал завязывать, она вытащила руку. Все, я больше ее не привязывал. А чем завязывали? Просто. Нині за фактом скоєння розбійного нападу слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. За скоєне затриманому загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. На Полтавщині поліція під час обшуку в помешканні 43-річного громадянина вилучила арсенал переробленої зброї та різних набоїв до неї. Було встановлено, що 43-річний мешканець міста Лубни Полтавської області, можливо, вдома в себе організував лабораторію, цех по виробництву вогнепальної зброї. Було вилучено 8 предметів, зовні схожих на пістолети, які, можливо, можуть бути вогнепальною зброєю. У підозрюваного громадянина вилучили токарне та фрезерувальне обладнання для переробки пістолетів, а також набої. Все це направлено на експертизу. Проти затриманого громадянина вже відкрито кримінальне провадження. Столична поліція розшукує спритних крадіїв, які посеред біла дня обирали банківські депозитні скриньки. Зловмисники викрали 350 тисяч доларів та кілограм золота у банківських зливках. За попередню інформацію, у групі орудує як мінімум троє осіб. Слідством встановлено, що до вчинення даного кримінального правопорушення можуть бути причетні три особи, які з використанням підроблених документів, а саме паспортів громадян України, орендували банківські скриньки і під час відвідування, ймовірно, шляхом підбору ключів до цих скриньок, заволоділи грошовими коштами. Правоохоронці звертаються до небайдужих громадян. Якщо вам можуть бути відомі ці особи, негайно телефонуйте 102. Співвласник телеканалу «Інтер» депутат Льовочкін дискредитує поліцейського, що розслідує його оборудки. Причиною такої інформаційної атаки є активна робота слідчої групи на чолі з підполковником поліції Бутом із розслідування кримінального провадження фактом фінансування тероризму та підробки документів. Деталі – далі у нашому наступному сюжеті. Вже подан один іск в Шевченківський суд о защиті честі і достоинства.
ответчик телеканал Интер. То есть по закону у нас ответчик является та сторона, которая занимается распространением информации. То есть официально было распространение телеканала Интер. Я хочу, чтобы они просто, вот, по крайней мере, сказали, на основании чего они делают выводы о том, что я преступник, о том, что я совершаю преступление, обманываю, занимаюсь рейдерством, вымогательством. Я требую одного. Пусть во всеуслышание они скажут, на основании чего и чем это они мотивировались, когда обвиняли меня в тех или иных преступлениях. Если у них нет таких оснований, ну, я даже в теории не могу представить, как они это будут мотивировать, на основании чего они вот такие факты взяли. Пусть они официально, оприлюдно это опровергают, эту информацию. Та информационная атака, которая происходит в данный момент на протяжении 2 месяцев, вызвана исключительно тем, что с июля месяца мною лично расследуется криминальное провадження в отношении засновников телеканала «Интер». Криминальное провадження было вызначено в июле месяце за главным следственным управлением с квалификацией финансирования терроризма путем выкупа акций у российского канала «Центрального». Собственником телеканала «Интера» 2014 года являлся первый российский канал Российской Федерации. После определенных политических моментов, естественно, этого нельзя было россиянам быть официально участвовать, быть учредителями, соответственно, влиять на центральный канал, была просто произведена смена собственника. У нас собственником появился господин Левочкин, бывший глава администрации президента за весь его период, который, скажу к слову, порядок выполнения решения президента подписывает глава администрации президента. Есть официально опубликованный телеканалом «Интер» список конечных бенефициаров. Одним из учредителей и конечным бенефициаром является фирма «Аскара». Согласно декларации Левочкина, он является, его же подана им же декларация, он является конечным бенефициаром фирмы «Аскара». Количество акций, если их увеличить на стоимость одной акции, составляет около 2 миллиардов гривен. Сейчас квалификация финансирования терроризма путем приобретения Левочкиным акций в российском канале. Параллельно проводится, соответственно, мы обязаны проверить, мы проверим источник происхождения этих денежных средств. Насколько я знаю, Генеральной прокуратурой планируется дополнительная квалификация указанных фактов. Мы сейчас идем от фактически уже конечной чистых легализированных денег, которые были перечислены за уплату за телеканал «Интер», за покупку акций. Мы идем снизу и сверху. В любом случае мы выйдем на то, откуда эти деньги появились. Эти деньги не могли появиться с воздуха. И сумма-то не маленькая. И у человека, госслужащего, не может появиться с воздуха 2 миллиарда. И мы же выйдем автоматически на незаконность обогащения. Потому что «Аскара» получила от одного предприятия, второе предприятие получило от третьего. И мы по цепи, если мы кинем в Европу международные поручения, естественно, эти международные поручения после проведения проверки, как бы они там ни крутились, не перемешивались между собой, все равно цепочка будет, если у нас есть низ и у нас есть верх. Перечисляются деньги в офшорной компании под видом оказания, под видом поставки товароматериальных ценностей. Товароматериальные ценности не поставляются. Украинское предприятие обращается в суд за невозврат валютной выручки, и суд постановляет, что да, признать это безнадежной задолженностью, и все. Так вот, все эти предприятия, иски подавались в один суд, рассматривал их один судья. Фирма «Аскара», это, может, у нас аккумулируются уже чистые деньги туда. Через все там порядка 20 компаний, через них моются, крутятся и туда выводятся денежные средства. Но, опять же, это версия, которая сейчас проверяется. С июля месяца я занимаюсь, буквально месяц я получил более-менее какую-то базу информации, чтобы ее как-то мотивировать и маневрировать в плане использования в ходе следствия. И сразу пошла атака. Достаточно одиозная личность, господин Левочкин, достаточно одиозная. Человек, который, извините, 4 года проработал в должности главы администрации президента.
Я думаю, достаточно амбициозный человек, и его просто вот на личном плане задело. Вот хочет показательно, вот на моем примере, хочет показательно дать всем понять, что в его сторону, его не только нельзя трогать, его сторону смотреть нельзя. Это никак не повлияет на принципиальный подход к работе. Я не буду опускаться до таких же методов, как опускаются совладельцы канала. Я опять же буду настаивать. Если будет принято решение, то решение будет принято на основании документов, на основании доказательств. С моей стороны, я просто гарантирую, что будет проведено объективное, качественное расследование. Бронетехніка, стрілецька зброя, квадрокоптери і багато чого іншого. Традиційно в жовтні у столиці проходить спеціалізована виставка «Зброя та безпека». На ній можна було оглянути новітні зразки, які згодом випробовуватимуть наші воїни на передовій. Про це далі у поліцейському репортажі. Жовтня і вже традиційний показ новинок оборонпрому. Втім, цьогоріч виставка «Зброя та безпека» все ж особлива. Тут зібралась шалена кількість виробників. Понад 400 фірм з 15 країн світу. Місця вони розібрали ще за півроку. Перший день і перше замовлення – це засоби зв'язку для поліцейських. Україна придбала їх у однієї з потужних компаній Туреччини – фірми «Aselsan». Контракт підписали просто на виставці. Ось такі надсучасні радіосистеми з'являться наступного року в Національній поліції та Збройних силах. Конкурс на покупку цієї зв'язки йшов між несколькими відомими світовими лідерами. В результате мы получили параметры, которые нас удовлетворили, и компания «Aselsan» турецкая выиграла этот тендер. И любая амуниция, она важна, но также важна квалификация и подготовка персонального состава. Новий зв'язок стандартизований спеціалістами країн НАТО. Тож перехопити чи прослухати такі системи для ворога – тепер проблема. Їх робоча частота постійно змінюється. Ну, это средства связи в основном тактического звена, то есть это ближнего действия там, до 50-70 километров дальней связи, и ей могут воспользоваться командиры взводов, рот, батальонов. И для нацполиции, и для национальной гвардии это очень важный элемент в плане того, что тот же гвардеец или полицейский, выполняя свои служебные функции, он не смотрит по сторонам, не ищет команды или сигнала, он слышит эту команду у себя в шлеме, в наушниках. МВС – один із організаторів виставки. Свої стенди представили поліція охорони та профільні виші. А сучасну форму для правоохоронців презентував Державний науково-дослідний інститут. Одяг модернізований з урахуванням зауважень самих поліцейських. Однострій з'явиться у них вже наступного року. Національну поліцію цікавлять ті питання безпеки особового складу, питання однострою для особового складу, питання озброєння, сучасне озброєння – це велика наша надія на те, що ми просунемося вперед. Ми маємо намір відмовитись від яких-то застарілих моделей. А ось і флагман виробництва стрілецької зброї – підприємство «Форд». Нам демонструють один із найкращих зразків американської гвинтівки. Вона розбирається як арочна система, армійська чиста гвинтівка. Ми говоримо з вами про армійську гвинтівку, тобто зроблена як в М-16. Саме така модель і прийнята на озброєння ізраїльськими, норвезькими, данськими, українськими спецпризначенцями. Юра – майбутній військовий. Він випробовує м'якість спуску та легкість заміни патронів. Так як ми майбутні представники Збройних сил, маємо заздалегідь ознайомитися, з чим ми будемо мати справу. А подивитися тут є на що. Бронетранспортери, бронеавтомобілі, ракетні комплекси, радіолокаційні системи повітряної розвідки. І всі з милими українському вуху назвами – «Отаман», «Козак», «Варта». Чи не найбільший стенд в концерну «Укроборонпром». Тут презентують модернізований БТР-4. Він більше захищений, зручніший для екіпажу та вміє плавати. А це ось нове дихання БТР-3. Їх створили, враховуючи пропозиції військових із зони АТО. Ось ця модель БТРа 3ДА має автоматичну коробку передач та оновлений модуль. Я сиджу на місці оператора-навідника. За допомогою пульта керування я можу навести на ціль, визначити лазерним дальноміром відстань, та вибрати тип зброї, якою вражатиму противника. Це гармата, кулемет, гранатомет чи керована ракета.
приз глядацьких симпатій відійшов полякам. Вони привезли гармату «Краб» вагою 48 тонн. А ось цьому вітчизняному міномету на колесах місця всередині не знайшлося. Розробники демонструють, як розгорнути міномет протягом хвилини. І вже очікують на оборонне замовлення. Комплекс пройшов тестування. Управляти ним можна просто з кабіни. Така мобільність і автоматизація дозволяє військовим завдати удару і швидко згорнутися. 2-3-4 вистріла з послідуючою коректировкою, машина покидає позицію. В порівнянні з штатними 20 хвилинами штатного міномета, я вважаю, що це велике преимущество. А це ось очі армії. Вже відомі нам безпілотники «Крук», «Лелека» і «Кажан». Літають до 2,5 годин. На якій висоті – це таємниця. Адже чимало саме таких пташок давно працюють в українській армії. Апарат, який у нас вище представлений, це тяжкий вже трохи апарат, він може нести до 3 кг полезної нагрузки. Это может быть и какое-то радиоэлектронное оборудование для проведения разведывательных мероприятий. Также как бы он может принести определенный груз, который будет доставлен. Может и боеприпас принести. То есть... Чимало цікавих експонатів є і для цивільного населення. Спортивні травматичні пістолети, мисливські карабіни, кулемети, помпові рушниці, захисні шоломи, бронежилети. Из того, что представили на данной выставке, очень бы хотелось это все увидеть не только на параде, а именно в войсках. В войсках, в вооруженных силах, Национальная гвардия, особенно бронемашины. Саме тому вітчизняний оборонний бюджет країни на закупку військової техніки наступного року урядовці обіцяють збільшити. Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.